Найдорожча центральна ялинка в Україні. В Дніпрі на неї з міського бюджету виділили 12,5 мільйонів. Це при тому, що Києву головна ялинка обійшлась у 5. Загалом на новорічні прикраси у Дніпрі виділили понад 60 мільйонів. Ми запитали у містян, чи резонно спрямовувати такі гроші на новорічні прикраси в Дніпрі і на що, на вашу думку, варто витратити мільйони гривень. Це багато, це дуже багато. Ну, а за сколько можно? Не знаю. Смотришь, какие объемы, размеры. Но мне кажется, ну, 2 миллиона хватило бы. Наверное, на обустройство улиц еще больше, там, для парков, как сейчас, например, делается возле набережной. Многовато. Можно было, наверное, подешевле. Это смотрит бюджет города, я, честно сказать, в миллионах не очень. Ну, а сколько бы это было, на ваш погляд? Нормально. Ну, до 8. Что, у нас некуда потратить? У нас сколько крови течет, сколько дорог не отремонтированных или тротуаров. У нас есть куда предложить деньги. Такие деньги на елку, мне кажется, не стоит. А сколько треба? Сколько можно было? Ну, елка, ну, каждый год один и тот же каркас. Что нового в ней? Ничего же не меняется. Та же елка, что была в прошлом году, сегодня ее установят все. Есть столько детских домов, дети голодают, ходят голодные, раздетые. Вот эти деньги на елку надо тратить. Ее же устанавливают не единожды. Если ее устанавливают будут и на следующие, и последующие года, то это, в принципе, адекватная цена. Ну, я вважаю, це має сенс, тому що це створює дуже хороший новорічний настрій, який, ну, я думаю, всім потрібен в такий час. Я би, не знаю, я би витратила, напевно, на реставрацію якихось будинків в нашому місті. Я не фінансист, але мені здається, краще в даний момент їх на охорону здоров'я. Я вам скажу, як чоловік обикновений і робочий, я би їх потратив, просто віддав людям. Но на Новий год можна віддати. Один раз. Я би лучше потратив на дітей. На там детей инвалидов, я не знаю, там дети, которые чем-то болеют. А скажите, насколько резонно? Вообще не резонно. Ну вот я сколько был там за границей, да, там есть елки, но они там намного стоят дешевле и проще. Ялинка – це ж діти, це ж заходи. Я вважаю, що це необхідно. Розумію, що версії можуть бути різні, але ж все ж таки, як мама для своєї дитини з задоволенням. Буду відвідувати заходи. Я би відправила би ці гроші на обустройство дитячих площадок. У мене маленький ребенок. Мені би, мабуть, більше хотілося не елку, яка постоїть 2 тижні, ну 3, хорошо, да, а щоб нашим діткам була можливість більше де-то поіграти.